Подожди, тебе еще полетит. Солнце. Я потом. Покажи, можете повідомляти про новини з інших міст на сайті Спільна ТВ. Ні, це Оленку треба питати. Що не потім, що так не підійде, так? А, я ще щось просто знаю. У вас є явне? Олеся? Де Оленка? От є людина з машини. Набирати дівчинку, в якої є травма. Набирайте. Іро! Іра! Їжу для Майдану, зараз, який знаходиться на Європейській площі. Люди прибувають і прибувають. Всі знають про події вночі, бо канали поширення інформації все ж таки не змогли закрити. Люди знаходяться на пункт збору деякі з Львова. Червоний ще не прапор близько. Судячи з останніх новин, люди після того, як їх розігнали з Майдану Незалежності, беркути під кровопролиттям та повністю били дубинками, вони втікли до Михайлівського собору, де вони ховалися. Люди боялися, що беркути ще будуть захоплювати потім Михайлівський собор чи церкви. Але вони змогли просідати до ранку і зразу на Михайлівській площі розвернули інформаційну підтримку. І люди стягуються зараз до Михайлівської площі.
Я не можу коментувати ваші коментарі до трансляції, бо я їх не бачу. Мене дивився зараз коментарі до трансляції. Взагалі дуже погано з каналом інтернету. Він постійно падає і просто нам валять знову Wi-Fi. Україна! Вставай! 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 Десь через півгодини мені на зміну прийде інший оператор працювати події, які проходять зараз на Європейській площі. Ми нагадуємо, що ми вже майже неділю транслюємо майже цілодобово для вас події з Євромайдану та цього процесу в Києві. Я маю на увазі команду «Спільнобачення», «Спільно ТВ». Дивися, поки. Давай.
вашу жінку, вашого батька. Ти не їм сказав, що він був брата Майдану. Збирає пан Віктор, він з прапора Москва. Чоловіки. Мене вчора таке, не знаю, якась допомога. Можеш у двох словах розповісти, що було вчора на Майдані? Вчора була дія злочинної влади, коли люди розійшлись, мирні люди лягали спати, нагнали беркуту і били маленьких дівчат. Тобто на моїх очах дівчинка, ну максимум їй було 16 років, її отакий здоровий 120-кілограмовий кабан в амуніції вдарив дубцом. Це на моїх очах. Тобто людей змили за 10 хвилин. Всі, хто не байдужий, я закликаю бути тут у Києві зараз. Ви нам потрібні. Дякую. А зараз скажу те, що нам просто конче необхідно. Не вибори,
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
допомагаю. Да.